Черкаські лісівники презентували атовцям відразу дві лазні на колесах, причому власного виробництва. Новенькі баньки передадуть на передову 14-му мотопіхотному батальйону. Це колишній батальйон територіальної оборони Черкаси. Незвичний дарунок для бійців перед відправкою дали змогу оцінити і журналістам. На вигляд звичайні будівельні вагончики та всередині справжній банний комплекс. Своїми руками лісівники тут робили все. У лісгоспі, кажуть, майстрували на совість, як для себе. Робота цієї лазні дуже проста. Зроблена металічна буржуйка, така, заложена камінням, для того, щоб теплодача була, і бойлер. Вона топиться і вода гріється в котлу. Вода заправляється, так як в польових умовах, зверху набирається вода. Лазні повністю автономні. У кожній є навіть система освітлення. Для цього згодились звичайні автомобільні акумулятори. Новенькі баньки слугуватимуть 14-му мотопіхотному батальйону. Подбали лісівники і про додаткові аксесуари для бійців. Заготовили віники та спеціальні головні убори. Перед відправкою на передову лісівники проводять військовим інструктаж. Ні чаду там не буде нічого. 20 минут і там 80 градусів, вже можна попаритися. Військовим не терпиться зазирнути всередину. Від побаченого тамують подих. Як сказав Биков, да, буде тут одні старики. Після бою серце просить музики вдвоєні. Ну, це ж теж музика, віддихнути. У дарунок бійцям не лише лазні. Черкаські лісівники на гостинець передають захисникам кілька тонн провізії. Усе добро вантажить на волонтерський тягач. Величезні банні вагончики ледь вмістили на причепи. Таких двох лазень вистачить на цілий батальйон, кажуть лісівники. І сподіваються, що їхню ініціативу з виготовлення банних комплексів підхоплять і в інших областях. Юлія Доброскок, Віка, новини.